оце борода. От я зараз надіюся. Воно ж видно, що це не настоящий Дід Мороз. Дітей не одуриш. Народний артист України Василь Голуб готується до перевтілення в Діда Мороза. Це дуже тяжка праця, і стільки зняв свій кожух, він мокрий наскрізь. З дітьми треба завжди в напрузі, тому що все може бути. Він набирав і набирав і набирав темпоритму, щоб діти заводили, і швиденько треба закінчувати. Увага дітей дуже коротка. А я полюбив цю справу. 65 років Василь Голуб в ролі Діда Мороза. Я ось поза вчорішня в одному садику грав Діда Мороза, і мені вихователька так і каже: ви знаєте, що я була у вас на маленький садик ходила, і ви були моїм Дідом Морозом. Представляєте, скільки років пройшло, і вже в неї в цьому садику діти і чи внуки є. А почав пан Василь у 7 класі, бо був найвищим. З першого вечора, правда, втік, бо не знав, що робити з дітьми. Мене назначили Дідом Морозом, привели в музичну школу і сказали: будеш Дідом Морозом. А що робити з ними? Мені ж ніхто не сказав. І одні хочуть там танцювати, другі грати, треті казочки розказати, а я нічого не вмів. Та я відкрив вікно і втік. Народився Василь Голуб у повоєнний 46-й рік. Діда Мороза в дитинстві не бачив. Село німці спалили. Не було ніяких ні ялинок, ні Новий рік. Я Новий рік, ото в школі, десь в 7 класі, перший Новий рік, що я побачив ялинку. У листівочках десь бачив Діда Мороза. От. А живого вже я побачив десь вже пізніше, десь в 10-му, 11 класі. Для того, щоб вжитися в роль Діда Мороза, Василю Голубу потрібна борода, кожух та снігуронька. Майже скрізь все Дід Мороз говорить, а Сіврочка як помічниця. В ролі його онучки Юліана Романова. З Юліанкою хорошо, ми з нею як. Вона, до речі, грала у мене двох дочок, і у Шалом Алейхема цьому грала навіть мою наречену. Снігурочка. Дідусь одягає костюм. А де можуть дів свій пояс? Приклеює вуса та одягає капелюха. Образ завершено. Час виходити до дітей. Якщо є який-небудь там цікавий, хто б я вірш розкаже, який я не чув, цікаво, або якось так зі мною поспілкується, що я там буває, що підійде, обніме, і так же ж переважить не плаче, і так же вірить в цього Діда Мороза, так вірить, що він чарівник. От, це запам'ятовується. Перед Новим роком для себе і України бажає одного. Найбільше хочеться, щоб ця війна скінчилася. А для діток бажає такого. Їсти багато, слухатися батьків, матерів, дідусів, бабусів і вихователів. Не хворіти. Бувайте здорові, всього найкращого вам. Мир вам, щастя, здоров'я. Поїхали. Опа! Юлія Логвиненко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.